Добрый день. Добрый день. Як ви це добралися? Обично то його треба робити із пшениці, правда? І навар такий рідкий. От. Але обично у нас з рису роблять і все. Колово називається, так? Колово. Обично, знаєш, як говорять, роблять сородні або поминальні обіди, коли поминають своїх умерших, обов'язково роблять коловом. Обов'язково треба йти до того, тому що це їм як тортик, як мертвий. Це тортик, саме таке святе, ну, саме вище має цей. Почула колово, розвернулася, довше знакомило. Таке блюдо таке колово. Напоминальний обід делают обязательно такое колово із риса. Кутю ж варять, але то кутю обично варять для того, щоб померші прийдуть. Будуть куштувати. Куштувати. Ну то зерна треба колово робити з пшениці. Ну, але роблять як основному роблять з пшениці, тому що пшениці і за наливають пшеницю бере спеціально, там вона зберігає спеціально, от коли поминування йде. Родительський субот, там неділь, то це вони варяться це з пшениці. А потім от час церкву повезли, освятили, да? Освятили. Ну а я ж, це як для мертвих, це тортик таке, що перед вони так ждуть, ждуть. Поминанням всі вкушають теж всі. Перед тем, как начать обед, обязательно надо попробовать вот такую ложку такого колова, да? Ну, будем вот сейчас это колово вот раскладывают по тарелочкам. Вот так. Давайте я тоже помогу нести. Привезли поминальный обед, сейчас будут накрывать на стол. Заказывают здесь людям специально, которые готовят. Привезли этот обед. Вот привезли, смотрите, нарезку. Несколько слоев нарезка. Водичку привезли. Вот здесь что-то. Хлеб нарезанный тоже. Это все привезли уже в готовом виде. Стандартное меню. Стандартное меню, да? Угу. Это что такое-то? Сырочек с чесночком, корзинка. Это корзинки с чесноком. Сырочком. Сырочком. А это рыбка. Вот это у нас скумбрия. Скумбрия. Я нашла. А вы и посуду свою привозите, да? Ну, видите, привозят свою посуду. Я не снимаю, потому что не хотят люди сниматься, поэтому я не буду их показывать. Покажу только, что они привозят, какие блюда будут на поминальном столе. А зерно для чого? Ні, тому щоб свічечку поставити. Це не для чого. Щоб не падала свічечка. І запалим свічечку. А коли будуть запалювати? Як сідатимуть, молитимуться, тоді будуть запалювати. Коли будуть садитися за стіл, цю свічку будуть зажигати. Хлеб, видите, буханкой поставили. Видите, они посуду даже с собой привозят. И будут накрывают уже со своей посуды. И потом уже и увозят тоже эту посуду с собой. Я
Я хотела помочь, они говорят, что нет, мы сами будем накрывать на стол. Рыба минтай. Жареная цветная капуста. Да. А вчера я как сурги, вот службу батюшки приезжали, и каждый мне звонили в службу, забрали, каждый тут сегодня мало говорит. Ну, в центре в камне, может и не будет там, но будет тесниться все туда. Смотрите, керамические, не пластмассовые, керамические. В принципі, більш такі, ну, типа, у нас на Волині. Є ще й рідке коливо. А, так є і такі густої коливо, і з жидкою коливо. Да, з водичкою, але там уже не рис. Ага. Як це називається? Перловка. А, уже із перловки готує, так? Да? Так. Да, а як нужно багато... знати, жидкое делать нужно? Варити жидкое надо или густое? Как надо знати? Ну, як, бачите, наприклад, як літрова банка, то пів каші, самої цієї перловки, і пів води. Ага, ясно. То есть в каждом селе свои обычаи, да? Кто-то делает жидкое это колово, а кто-то делает густое. Понятно. Да. Видите, это даже я не знала этого. В Рівненщині то нас добавляється до каші теж рис, то нас добавляється обов'язково ізюм. Ага. Перемішується. Не то, що там викладають, бо ну, деякі просто викладають, але чиста каша. У нас має бути 100% ізюм. Ага. Бачите, як інтересно все це. Да, я поки не робила на цій роботі, я і цього не знала, цього всього. Ви і на свадьбу теж готуєте, да? І юбілей, день рождения. Да, ви проведені. А сейчас это вот чаще, да, становится, вот, популярно становится вот такая, да, работа? Да. Просто свята, наприклад, и праздники, свята, вот, День Вчителя. Ну, ага. Ну, это хорошо, я считаю. Захотели посидеть, відпочити, замовили кухню, сами відпочивают. Отлично просто. И посуду вы забираете с собой? Да, то есть да, и там уже на месте. Не надо людям мыть посуду, ничего? Нет, ничего. То есть кроме дома вы еще можете в кафе, там где-то да. Еще можно, да? И сами люди выбирают, что готовить, да? Ну, це стандартне меню. А, це стандартне меню. Да. Угу. Ну, як піст, то піснеш. У нас все тоді йде. Угу. Але стандартне. Тоже як на дні народження, чи щось таке посиденьке, знаєте, всяке. Да. Вечоринки. Тоже там обговорюємо. Угу. Буває, хочуть добавити щось більше. Ясно. Ну, то есть это стандарт, а к этому всему еще могут дальше заказывать. Вы все, что скажут, то вы готовите. Отлично. Верю.
Это что? Алия, да. Я поняла, что вы нашу увидели. Что явили, так костюку. Нет, гости, гудняли, что явили. Бачите, уже что-то сказали. Надевается уже приятно. О, свистя. Грибочки, шампиньоны. Это маринованные, да? Да. Еще пирожки. Не хочешь? Селядку не хочешь видеть маленький? Не хочешь? А я вот это. Добрый день. Только бабули и деды. Сегодня что ли день бабули и деды? Спасибо.
Владыко, прости беззаконие наше, святый посети исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, живи сих на небесих, да святится имя Твое, да придет Царство Твое, да будет воля Твоя, як на небеси, так и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, як уже мы уставляем должникам нашим. Не веди нас в искушение, избави нас от лукавого. Упокой, Господи, душу усопшей рабе Твоей, сестры нашей Ольги, и даруй ей Царство Небесное. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, во имя Отца и Сына и Святого Духа, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Добрый день. Это капуста тушеная. Голубцы. Обратите внимание, на стол спиртного не ставят. Только минеральная вода и сладкая вода. Пирожки с пшеном. Кисель принесли. Усопшей рабе Твоей Ольге, сотвори ей вечную память, вечную память, вечную. У меня все, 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 все. Все знала. Працювата була така, що і
і в літо, і в зиму вона завжди собі знаходила роботу. І співати вміла, і танцювати вміла, і кулінарити вміла, і все на світі, що є, і шити, і вишивати. От такі люди говорять, поцілована Богом. Так, да, душу Бог поцілував. От так, чи вишивати, чи в'язати, крючком, спицями. Навіть машинки швейної нема, да? І вона тобі костюми дитяному річці шила, які хочеш, слухай. І так, як машинка, я не докажу, я говорю, Оль, ти що, плаття пошила? Да, що? А машинки ж немає, руками, все руками. І ягоди, і спекти, і зварити. Це взагалі людина унікум, унікум, слухай, вона все-все знала. І пісні, і стихи писала. І... Та, да? Ну, такі вірші нема. Писала, ти що? Нема такої, такої роботи, щоб вона щось не вміла і не знала. Чоловік взагалі і живчик. Людина, якщо обдарована, то вона обдарована всьому, то так завжди кажуть. Да. Але що? Вона пишала, ви дочки сини, почуйте мій зов, поки ще живий ваша мати. Ви синівську і дочину любов, старайтесь її вчасно віддати. То Ольга пишала. Спасибі вам. Спасибі вам. Дзвонить. То що там, Катюша, як там здоров'я? Але що? Нема. Сидимо ми з Гутією говоримо. Кажу, то вже Ольги нема. То вже як я мру, то ви там будете? Це є вона. Ха, хочете, щоб я мрла? А я кажу, так, як то Гутя вміє, так. Це я кажу, ні, чого ти тата говорите? Завжди казали, що Склезиха. Склезиха вмерла. Казали, Зоська Костюківська. Зоська вмерла. Казали, Помаліна буде. Так казав хтось? Я не знаю, що вона так. А, то Гутя так. Та Гутя. То казали, Помаліна буде. Це знаю, коли вже це побачили. Ви дорогі отіжаючи. Будете через Коваль їхати, дівчонки, заїжджайте, будемо дуже раді, Любочка, давайте. І ми вас ждемо теж, приїжджайте в гості. Да, мы всегда рады. А кто у вас? Кто их відвозить? Хтось?